Ну, найперше хочу сказати, я виріс в Черкасах, це центр України. В моїй сім'ї спілкуються українською, я в школі спілкувався українською. Я не вважаю себе селюком, хоча досить багато часу проводив в селі і, в принципі, пишаюсь своїм досвідом. Буквально коментар на вашу репліку. Ви сказали, що ви вважаєте, що це є бомба, і якщо її не піднімати, про неї не говорити, вона може вибухнути. В мене абсолютно інша позиція. Я вважаю, що на сьогоднішній день, піднімаючи цю тему, ми створюємо бомбу, яка може вибухнути. У нас всі часи відбувалося так. Як тільки починають говорити про мову, це означає, що не за горами вибори. Починали спочатку партія регіонів, далі інші політичні партії підхоплювали. Ту чи іншу позицію, чи то українська мова, чи то російська мова. В нас є дві різні. І я вважаю, що це та тема, яка на сьогоднішній день роз'єднує нашу країну. І буквально місяць тому ми були на Донбасі, я 2 дні провів на передовій. І мені було наскільки приємно, що питання мови взагалі не піднімалося. Ми спілкувалися українською, ми спілкувалися російською. І ніхто жодного разу мені не сказав, чому ти спілкуєшся тою чи іншою мовою. Хоча я в житті досить часто спілкуюся російською. А Бондаренко сказав. Тому, ось в чому не погоджуюся з вами. Але я вважаю, що Бондаренко сказав і написав це для того, щоб ми тут всі зібралися і сьогодні обговорили це питання. Можливо. І, на жаль, я вважаю, що це є наша помилка, що ми зараз обговорюємо взагалі цю проблему. Але я хочу сказати інше. Будь ласка. Чи достатньо на сьогоднішній день Україна підтримує українську мову? Ні. Але підтримувати українську мову і розвивати потрібно не шляхом заборони і не шляхом от таких виходок, яку зробив пан Бондаренко, а шляхом популяризації підтримки. Можу привести приклад квот на радіо, які, до речі, спрацювали. І скажу вам чесно, що на початку був шквал, гвалт з приводу того, що як це не можна тепер співати російською на радіо, чи там є квоти. Ну, навіть не заборона, а є квота певна. Але ми мусимо визнати, що з плином часу української музики стало набагато більше. І вона стала якісніша. Тому що це дало можливість сьогодні українським виконавцям. Вони розуміли, що якщо вони напишуть російською, буде складно потрапити, більша конкуренція. Напишуть українською, буде простіше потрапити на радіо. І так сталося. Ми на сьогоднішній день маємо достойний україномовний контент на радіо. Ви бачили, Олександр, в iTunes рейтинг, те, що слухає наша молодь. Скільки там серед них українськомовних треків, а не Моргенштерну і інших виконавців. В Ютубі є і популярні українські пісні, які набирають мільйони, є українські виконавці, які збирають стадіони, і з кожним днем їх стає більше. І це ж не завдяки квотам, Олександр, правда? Я не погоджусь з вами, тому що все ж таки квоти зіграли свою роль. Коли вмикаєш сьогодні радіо, я дізнався про прекрасних українських виконавців, про яких я не знав до цього. Це є певний стимул. І я вважаю, що сьогодні держава, навпаки, має розвивати. Якщо ти хочеш видавати книжку українською, нехай держава тобі в цьому допоможе. Нехай вона простимулює. Тому що дійсно україномовного контенту його не так багато. Не так. А якщо його ти хочеш видавати книжку російською? Видавай. Видавай, тобі не можна, але тобі, але не можна, дорожче. Але тобі податки, не можна на сьогоднішній день заборонити спілкуватися вдома російською. Тобі не можна на сьогоднішній день заборонити спілкуватися в приватній клініці російською мовою. А якщо ти не знаєш іншу, якщо ти прекрасний лікар, який спілкується російською, тобі що? Не потрібно йти працювати в лікарню? Вибачте мене, але я вважаю, що такі виходки на сьогоднішній день, вони недопустимі. Угу. Недопустимі. Коли мова йде про державних чиновників або, наприклад, працівників телебачення, так, ласкаво просимо, ви маєте знати українську мову, тому що це ваша громадська позиція. Але